Анегрет каже «найн». Лідерка християнських демократів Крамп Каренбауер більше не хоче керувати партією і не збирається боротися за крісло канцлера Німеччини. Чому протеже Ангели Меркель ухвалили таке рішення? І хто тепер поведе християнських демократів на парламентські вибори? Тетяна Логунова розкаже більше. Німеччину штормить. На території усієї країни лютує буревій Забіне, через який зупиняють потяги, скасовують авіарейси та зачиняють школи. У політичному ж Берліні інший шторм – Аннегрет. Лідер християнських демократів Аннегрет Крамп-Каренбауер заявила, що вона більше не хоче очолювати партію і не збирається боротися за крісло канцлера. Розмови про те, що Крамп-Каренбауер не найкраща кандидатура на роль наступниці Ангели Меркель, у владних кулуарах точилися давно. Подейкували, що навіть канцлер розчарувалася у власному виборі. Плітки припинила сама Крамп-Каренбауер. Вона готова піти з посади лідера партії і не поведе християнських демократів на наступні парламентські вибори. Після тривалих роздумів сьогодні я повідомила керівництву партії про своє рішення. Я не буду балотуватися в кандидати на посаду канцлера від ХДС. Таке рішення Крамп-Каренбауер ухвалила через події в Тюрингії. Минулого тижня там розгорівся гучний політичний скандал. Християнські демократи і ліберали вперше разом з ультраправими обрали прем'єром землі вільного демократа Томаса Кемеріха. Крамп-Каренбауер одразу звинуватили в тому, що вона не контролює ситуацію в партії і допускає співпрацю з правими популістами. У справу втрутилася Ангела Меркель і новообраний прем'єр пішов у відставку. Обрання цього прем'єр-міністра порушило базову традицію нашої партії і мою особисто. Не можна отримувати більшість голосів за рахунок правих популістів. Це поганий день для демократії. День, який не має нічого спільного з нашими цінностями, тому результати необхідно переглянути. Тепер пошуки кандидата в канцлери від ХДС починаються з нуля. Визначитися партійці планують до літа. Кандидат на посаду канцлера, на мою думку, має й очолювати партію. Тому я залишуся лідером ХДС, допоки ми не визначимось, хто це буде. А потім передам йому або їй керівництво політичною силою. Я ж на прохання канцлера проводжу роботу на посаді міністра оборони. І хоча пошуки кандидата на посаду канцлера ще не почалися, фаворитів уже називають. Це міністр охорони здоров'я Єнс Шпан, прем'єр однієї з земель Армін Лашет і бізнесмен Фрідріх Мерц. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».